Нове життя Амурського парку на Лівобережжі реконструюють місце відпочинку, яке багато років стояло покинутим і було осередком для сміття. За останній рік комунальне підприємство «Міська інфраструктура» взяло його під свою опіку. Тепер місцину не впізнати. Парк, якому дарує друге життя, бачила наша Анастасія Вільхова. Живих і мертвих. Так називається Амурський парк. 2017 року – сквер. Протягом останніх десятиліть територія була занедбана, розтрощені доріжки, відсутня інфраструктура. Олександр вже 4 роки працює охоронцем скверу. Каже, за цей час місцевість змінилася. Реконструювалося, значить, тут спортивна площадка, благодаря руководству цього парку. Значить, тренажери встановлені. Родителі довольні, тому що в ближайшій округі нічого толкового, крім цього парку. Парк хотіли перевести до ладу і раніше. Місцева громада ромів прибрала територію та встановила незвичні скульптури. Але скульптури довго не простояли. Наразі сучасний сквер – культурний осередок. На сьогоднішній день встановили 4 дитячих майданчика, на які дітлахи можуть гуляти, та спортивний майданчик, де жителі мікрорайону можуть приходити і займатися спортом. Також ми постійно тут проводимо заходи. Це і встановлюємо новорічну ялинку. Вже 3-й рік поспіль вона тут яскрає для дітей. Оновлена фестивальна зона, понад 10 урн та лав. Це не повний перелік трансформацій. Намного краще, ніж було раніше. Лавочки, бувають тут всякі дитячі виступлення, якщо ви бачите. Площадка є спеціальна. Така увага до скверу завдяки проєкту «Місто без околиць». Він передбачає благоустрій і розвиток районів Дніпра. Наразі у списку таких об'єктів кілька парків – Амурський, Володі Дубініна та Зелений Гай. Анастасія Вільхова, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».